Polsce jest premier Ukrainy, Denis Szmyhal. Denis Szmyhal, Ukrainian Prime Minister, is in Poland. Welcome to Polish Television. Witamy w Telewizji Polskiej. Witaję was. Witaję. Mr. Prime Minister, what is the situation on the front of on the front line of the Russian aggression against Ukraine? We hear about tragic events in Mariupol. We hear about the Ukrainian soldiers who are fighting in Azovstal. What is the current situation from your perspective? Сьогодні 71-й день нашої боротьби проти росіян після початку повномасштабної агресії. Війна триває 8 років. Дійсно, величезна кількість трагічних подій відбувається сьогодні в Україні. Це фактично війна проти українського народу, це війна проти демократичного світу. Кількість цивільних жертв в десятки разів перебільшує військові жертви. Це означає, що це військові злочини, це злочини проти людяності, це геноцид проти українців. Стосовно ситуації на фронті, сьогодні ситуація залишається без змін. Київська, Чернігівська, Сумська області фактично звільнені. Основна битва відбувається на Донбасі. Росіяни створюють тиск, постійно атакують, без перестанку. Вони концентрують там угрупування. Більше всього концентрація сьогодні в Луганській області. Але фактично успіху значного росіяни не мають ніде. На півдні України за останню добу нашим військам вдалося звільнити декілька невеликих населених пунктів. Тобто сьогодні йдуть важкі, надзвичайно важкі бої на Донбасі, на півдні, таким без значного успіху від росіян, з перемінним успіхом наших двох армій. В Маріуполі, додам про Маріуполь, дійсно в Маріуполі надзвичайно важка ситуація, якщо, як казав мер Маріуполя, якщо десь є пекло на землі, воно сьогодні в Маріуполі, там дійсно знищено понад 95% всіх споруд, в тому числі цивільних, житла людей. Азовсталь залишається оточено, йдуть важкі бої. Вчора, сьогодні російські війська намагалися прорватися і заходили вже в периметр заводу. Наші захисники достойно відбувають всі ці напади, захищають, це буквально такий вже клаптик землі залишився вільною в цьому місті. Там, на жаль, залишаються цивільні жінки і діти. Після вчора 3 жінки загинуло, ні в чому не повинних. Ми працюємо з ООН. Вдалося організувати один зелений коридор спільно з Організацією Об'єднаних Націй. Ми вивезли 156 перших людей з Азовсталі. Зараз добиваємося, щоб росіяни дали погодження і дали змогу вивезти всіх решти цивільних з Азовсталі. Mr. Prime Minister, what is the number of casualties, of civilian casualties in Mariupol? Despite the war that is going on in Donbas, as you mentioned, the Mariupol is in scope of the public opinion of the world media because of those horrific events and the numbers that are going in tens of thousands, as we've heard. Can you confirm the number of casualties in that city? Я лише можу підтвердити, що це дійсно будуть десятки тисяч. Ми не маємо доступу, ми бачимо лише скудні відеокадри з Маріуполя. Ми бачимо, що могили людей прямо в дворах, тобто їх братські могили створювали прямо там, де були ці жертви. Скільки їх ще є під завалами, ніхто не знає. Місто фактично наполовину окуповане, тому доступу немає. Але порівнюючи з тими трагедіями, які відбувалися в інших містах, там, де ми отримали доступ, де ми порахували кількість жертв Маріуполі, це безумовно десятки тисяч цивільних людей. This war, the war in Ukraine, as you mentioned, 70 days of this phase of war, the war is going on since 2014, but this war caused a reaction of the world that probably no one was expecting. What is your assessment of the bilateral relations between Poland and Ukraine since this war broke out? Я хочу сказати, що такими дружніми, теплими, навіть братніми відносини між нашими країнами не були вже дуже давно. І ми відчуваємо надзвичайно потужну підтримку Польщі в ці дні. Протягом цієї повномасштабної агресії Польща ініціативно допомагає Україні. Кількість допомоги, яка вимірюється в коштах, в тоннах, вона безпрецедентна. На сьогоднішній день, за нашими спільними підрахунками, це більше, ніж 2,7 мільярда доларів. Це
більше ніж 11,3 мільярда злотих допомоги надано Україні і військової, і гуманітарної, і соціальної, допомоги пожежними машинами для нашої служби надзвичайних ситуацій. Всі види, які можливі допомоги, пальне, транспорт, техніка, гуманітарна підтримка, прийняття мільйонів наших біженців, жінок і дітей, які боялися війни і їхали сюди, в Польщу, далі їхали в Європу, всі інші країни. Все це дійсно безпрецедентний рівень підтримки. Польща робить це щиро. Ми відчуваємо підтримку братнього польського народу. Глибоко за це вдячні польському народу. Дуже вдячні за надзвичайно тверду позицію і постійну, практично щогодинну підтримку президента, прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, мого друга, з яким ми дійсно кожного дня на зв'язку, кожного дня вирішуємо поточні питання, і це дійсно безпрецедентний рівень наших відносин. Mr. Prime Minister, those relations between Poland and Ukraine in the past were, there were moments when the, when those relations were hard, when there were some tensions between Ukraine and Poland. What is your assessment of the change in this relation since the war broke out? З початком повномасштабної агресії будь-які питання, які могли би викликати напруження між нашими країнами, відкладені в сторону. Ми рухаємося лише вперед, ми бачимо наше спільне майбутнє наших країн, ми розуміємо, що після війни у нас прекрасне майбутнє з точки зору відновлення економіки, побудови спільних оборонних якихось речей і перспектив, побудови спільних економічних речей, потужних, тому що сьогодні Польща стала величезним логістичним хабом для України, коли наші морські порти заблоковані, вся економіка йде фактично у нас, українська економіка йде через Польщу. Коли Європейський Союз сьогодні зняв квоти на експорт продукції з України, ми сьогодні знову ж таки працюємо в більшості з Польщею, тому ми бачимо наше прекрасне майбутнє, ми бачимо відношення між нашими людьми, між нашими народами, і це головне сьогодні. Всі інші питання, я переконаний, ми абсолютно вирішимо дійсно в такий дружній і братський спосіб. Mr. Prime Minister, this, those relations between Poland and Ukraine also mean right now the cooperation in terms of military assistance. There is a significant amount of the military equipment that was transferred to Ukraine from Poland. What is the meaning of this kind of assistance of Republic of Poland to Ukraine? Польща стала другою країною після Сполучених Штатів, яка і за кількістю взагалі наданої допомоги, і зокрема військової допомоги, яка була передана нашій державі для оборони нашої країни, для захисту демократії, для захисту цивілізованих цінностей, для захисту європейських кордонів. Тому ну, це дуже важливий момент, коли ми дійсно отримали більше ніж на 2 мільярди доларів допомоги, оборонної допомоги для нашої держави від Республіки Польща, за що також окрема глибока вдячність. Couple of days ago, we've heard from United States about re-establishing of a bill from years of World War II, the Land and Lease Act, which was one of the fundamental reasons for which the German Nazi regime was defeated during the Second World War. This is an assistance that Ukraine gets. We hear that it can be also transferred to other threatened countries from the Central Europe. What is the meaning of this bill? And what is the meaning of American assistance in this war? Америка сьогодні проявляє лідерство в підтримці України, в підтримці і захисті демократії в цивілізованому світі. На жаль, росіяни ведуть війну не лише на території України і з Україною. Треба пригадати минулу осінь, цю зиму, яку ми пережили. Треба пригадати гібридні атаки Росії і в кібернетичній сфері, і в сфері дезінформації, і міграційну кризу, яку Росія намагалась створити на кордоні Польщі і Білорусі. Треба пригадати енергетичні впливи Росії на економіку Європи, на країни Європи через гібридну зброю, через газ як гібридну зброю, через нафту як гібридну зброю. Далі Росія під час уже повномасштабного вторгнення в Україну намагалась створити міграційну кризу
створюючи ці звірства і злочини проти українців, для того, щоб налякати українців, створити міграційний цунамі в Європу. Їм це не вдалося, Європа абсолютно спокійно прийняла українців. Їхні плани по створенню міграційної кризи в Європі провалилися. Вони взялися створювати наступну кризу – це food crisis all around the world, тому що Україна є першою, наприклад, по експорту соняшникової олії. Входить в топ-трійку по експорту зерна пшениці, кукурудзи. І дійсно сьогодні 90 мільйонів тонн продукції лежить в Україні. Дійсно, в нас сьогодні буде новий врожай цього року, наступні 90 мільйонів тонн, нам треба їх експортувати. Росія знищує зерносховища, які не мають ніякого відношення до мілітарної сфери. Росія блокує вперше в історії цивілізованого світу. Одна країна блокує порти іншої для того, щоб не можна було вивезти їжу для країн Європи, Африки, Азії. І всі ці речі, вони, звичайно, викликають обурення цивілізованого світу. Я не кажу про ті злочини і звірства проти людяності, які відбулись на території України, в Бучі, яку всі бачили. Все це викликає відповідну реакцію цивілізованого світу. І програма ленд-лізу, яка була озвучена і запропонована президентом Сполучених Штатів, підтримана Конгресом, я сподіваюся, що ми будемо мати вже початок цієї програми найближчим часом, це і є відповідь цивілізованого світу на ці злочини, які сьогодні робить Російська Федерація. Дійсно, це вдруге після Другої світової війни, безпрецедентний, знову ж таки, випадок. Ми вдячні за це всім партнерам, всім союзникам, Сполученим Штатам, вдячні Польщі, тому що Польща завжди на політичному рівні надавала абсолютно не меншу підтримку і надає не меншу підтримку, ніж в гуманітарній чи військовій сфері. Тому за політичну підтримку ми також вдячні. You mentioned at least two aspects of this war that do have reference to the history of communism, history of Ukraine, but also history of other countries who were in this communist Russian prison for years, which is the migration crisis, because it was an official policy of Joseph Stalin of bringing people from one side and one country to hundreds and thousands of kilometers away, which is going on right now in Ukraine, the migration wave that Europe is experiencing right now, and the issue of the massive hunger. The Holodomor was also an official war crime, or actually crime against humanity, of Joseph Stalin. Both of those issues are actually the issues that you mentioned. We see a clear reference to those aspects. What is your assessment of this aspect? Я вже неодноразово про це казав. Це дійсно такі перетини історичні, які демонструють сьогодні фактично поведінку Росії, яку тяжко описати. Тобто я, чесно кажучи, деякі злочини, вони взагалі не підлягають навіть осмисленню. Те, що творилося в містах Київської, Чернігівської, Сумської областей, те, що ми побачили після звільнення, вбиті сім'ї, діти, зґвалтовані жінки, діти, підлітки, спалені сім'ї, закатовані люди цивільні зі зв'язаними руками і ногами. Тобто всі ці речі, це дійсно воно межує з фашизмом і нацизмом, а деколи і перевершує всі ці речі. Тому це сьогодні, я вважаю, нова хвиля, яка, на жаль, розпочалася в Росії, і сьогодні Україна страждає від цього. Але я переконаний, що якщо це не зупинити, ці звірства будуть продовжуватись. І інші країни теж будуть під ризиком цих страждань, під ризиком подібних впливів. Тому сьогодні Україна і всі союзники, весь цивілізований світ мають зупинити це. Для того, щоб це зупинити, ми потребуємо чотирьох речей – зброї. Це очевидно. Ми потребуємо санкцій, тому що санкції послаблять Росію, не дадуть наповнювати бюджет, який фінансує цей тероризм, фашизм. Ми потребуємо фінансової підтримки, тому що нам потрібно застабілізувати нашу макростабільність для того, щоб країна швидко відновилась після цієї війни.
І нам, звичайно ж, потрібна європейська перспектива, тому що це наш цивілізаційний вибір. Ми не хочемо бути в Радянському Союзі, ми хочемо бути в цивілізованій, об'єднаній Європі. Це цивілізаційний вибір українського суспільства. Those four points actually refer to one simple question, the question of the threat of this war against some other countries as well. We've heard words from one of the Ukrainian politicians a couple of days ago in the Iceland television station that he mentioned that other countries might be as well on the Russian target. We see the tensions in Moldova. We've heard about Kazakhstan being potentially threatened. We've heard lots of time in Poland, and Poland is also one of countries that should be so-called denazified by the Russian Federation. What is your assessment of the danger of this war crossing the borders of Ukraine? Ми не лише вчора чи післявчора, ми протягом всіх цих 71 дня неодноразово чули заяви, офіційні заяви керівництва Російської Федерації про повернення так званих сфер впливу Російської імперії або бувшого Радянського Союзу, шкодування за тим, що якісь сфери впливу втрачені, недозволення країнам вступати в НАТО, тому що вони належать до сфер впливу і так далі. Тобто всі ці заяви, вони несуть під собою однозначно, фактично однозначні натяки. І, безумовно, сьогодні багато країн знаходиться під ризиком можливостей продовження агресії, якщо би Росії вдалося і вдало пройшла так звана спецоперація, насправді страшна війна за останні 80 років, яка відбувається на європейському континенті, то не виключено, що Росія не зупинилась би лише в Україні. Тому, звичайно, сьогодні всі країни цивілізованого світу мають об'єднатися і зупинити Росію, не давши їй продовжувати звірство, війну і ті речі, які сьогодні відбуваються в Україні. Для цього санкції – це хороший інструмент. Зброя для українців – це прекрасний інструмент. Підтримка України – дякуємо за це. The sixth package of sanctions were announced by the president of the European Commission yesterday. We heard about the oil sanctions, but we do not hear anything about gas sanctions. What are the reasons for which Ukraine claims that those sanctions, the energy sanctions, oil and gas sanctions, are such an important issue to stop the Russian aggression against Ukraine? Протягом цієї війни дійсно цивілізований світ запровадив проти Росії безпрецедентні санкції. Вже 5 пакетів запроваджено, готується 6-й пакет. Ми очікуємо, що санкції будуть ефективними з 6-го пакету. До деяких санкцій Росія пристосовується. Для цього ми працюємо із Сполученими Штатами, з Євросоюзом, з іншими країнами для запровадження так званих secondary sanction, наступних санкцій, для того, щоб відкоригувати і не дати можливості Росії уникати вже запроваджених санкцій. Газ і нафта – це основні джерела надходжень до бюджету Російської Федерації, до терористичного бюджету Росії, з якого вони фінансують війну в Україні, війну проти цивілізованого світу. Тому, звичайно, повне ембарго на газ і нафту – це важливий момент послаблення бюджету терору Росії. Тому Україна настоює на цьому, тому деякі з країн вже прийняли ембарго. Польща відмовилась від закупівель, ввела своє ембарго одною з перших, тому першою, до речі, якщо брати європейський континент. Тому ми також ці речі просимо від наших партнерів, розуміючи, що деякі країни надзвичайно глибоко залежать від російських енергоносіїв. На жаль, так Росія будувала свою політику, вибудовувала залежність країн. Сьогодні практично всі партнери зрозуміли це і шукають шляхи диверсифікації. Ми знаємо, що вже деякі країни буквально за останні тижні на 10 і більше відсотків вже змінили поставки газу, нафти в свої країни, активно використовують LNG-термінали. Тому я думаю, що найближчим часом ми побачимо суттєві зміни у відношенні країн до нафтово-газового ембарго і суттєві зміни на цьому енергетичному ринку. Do
Do you think that Germany, which is one of the biggest clients of the Russian Federation in terms of buying gas, is ready to limit their business deal or political business deals in terms of gas? We do have a Nord Stream 1 operating still. We do have Nord Stream 2 halted in a way, but it's not dismantled. What is your assessment of the German policy towards war in Ukraine? Ми точно розуміємо, що вже на сьогоднішній день і політики Німеччини, і німецьке суспільство усвідомили свою небезпечну залежність, яка межує з національною безпекою, від російських енергоросіїв, від російського газу. І сьогодні внутрішній політикум Німеччини шукає, активно шукає шляхи диверсифікації поставок енергоносіїв, газу особливо, для економіки Німеччини. Це важливий момент, це сигнальний момент, і він важливий для і національної енергобезпеки, і енергобезпеки всієї Європи. Тому я ще раз стверджу, що я переконаний, що всі санкції, ембарго проти газу, нафти з Російської Федерації, вони будуть прийняті одними країнами скорше, іншими, можливо, пізніше, але в мене нема сумніву, що від цієї зброї гібридного впливу цивілізовані країни мають відмовлятися. Prime Minister, what is your assessment of the perspective that there is in front of Ukraine in terms of this war? Will it take weeks? Will it take months? Will it take years to defeat Russia? Якщо Україна буде мати зброю, програму ленд-ліза, підтримку наших партнерів, якщо санкції будуть насправді дієвими і потужними, і дійсно будуть послабляти Росію не в роках, а в тижнях і місяцях, то, безумовно, Україна зробить свою роботу. Я вже неодноразово казав і повторював знамениту фразу Вінстона Черчилля: «Дайте нам інструменти, ми зробимо свою роботу». Тому ми налаштовані на перемогу, і ми переконані в перемозі України і в перемозі демократії. Mr. Prime Minister, there were about more than 3 million refugees from Ukraine coming through Poland. Big part of them is still in Poland. What is the policy of the Ukrainian government towards those people in terms of coming back to Ukraine? What are the activities of your government to help those people to come back safely to their hometowns? Від початку цієї повномасштабної збройної агресії, за нашими даними, Україну покинуло близько 5 мільйонів людей, які ми вважаємо не є класичними біженцями. Це люди, які у нас є внутрішньо переміщені особи і зовнішньо переміщені особи тимчасово, тому що за нашими даними і дослідженнями 99% цих людей мають тверді наміри повернутися в Україну. Це переважно жінки і діти, які чоловіки і батьки яких сьогодні воюють за Україну. І дійсно воз'єднання сімей має відбутися. Ці люди хочуть додому, вони чекають завершення війни або, по крайній мірі, коли ситуація стане більш-менш безпечною. За останні тижні в Україну повернулося вже близько мільйона людей. Тобто ми розуміємо, що цей потік сьогодні перебільшує, потік повернення вже сьогодні перебільшує потік відтоку з України. Тому ми чекаємо всіх українців додому. Ми глибоко вдячні Польщі за надзвичайно теплий, дійсно такий прямо родинний прийом, в прямому сенсі цього слова. Багато українців живуть в польських родинах, і це надзвичайно важливий і символічний, і такий ментальний момент між нашими дійсно народами, між українськими і польськими сім'ями. Я переконаний, що це зблизить наші народи, тому що всі українці, які перебували під час війни тут в Польщі, діти, які здружаться з польськими дітьми, з польськими сім'ями, це лишиться в наступні покоління, і ця пам'ять, вона буде, звичайно, вже пам'ятатись буде десятиліттями і сотнями років. Тому ми вдячні за цю підтримку. Дійсно, Польща надзвичайно ефективно справилась з мільйонним потоком, багатомільйонним потоком біженців з України. Дійсно, все було надзвичайно цивілізовано, надзвичайно структуровано, і дійсно, від жодного українця ми не чули
якихось скарг, якогось неналежного відношення, і це дійсно заслуговує на велику вдячність і повагу. Дякую. Mr. Prime Minister, my final question. President Zelensky a couple of days ago said that if Poland is attacked anytime, the Ukraine will fight for Poland, which means that 90 million people will fight against the potential aggressor. In this part of the world, there is only one aggressor, which is Russia. Do you think that this war may help to build security relations against this aggressor between Poland, Ukraine, and other countries that were victims of the Russian aggression in the past? Це надзвичайно важливе питання нашої безпеки. І, як сказав президент України Зеленський, Україна дійсно готова захищати Польщу, стояти разом з Польщею за свободу наших країн, за нашу демократію, за наше спільне майбутнє. І це може бути основою нашого спільного, такого дійсно оборонного союзу проти агресора, який загрожує і уже сотні років перед тим загрожував нашим країнам, окупував наші країни, вбивав наших людей, наших пращурів. І сьогодні прийшов війною на територію України, і обидві наші країни дійсно сьогодні надзвичайно злагоджено і об'єднано протистоять цій агресії. Тому я абсолютно підтримую слова мого президента і вважаю, що у нас, як я вже сьогодні казав, прекрасне спільне майбутнє не лише в оборонній сфері, але і в економіці, і в культурі, і в усіх інших сферах. Do you see potential situation in which between Poland and Ukraine there'll be no borders, like there are no borders between countries within the EU? А сьогодні фактично, коли людям з України потрібно було врятуватись і йти в Польщу, фактично кордони були вже відкриті, і мільйони українців спокійно перейшли в Польщу. Дехто навіть не мав документів при цьому. Тобто це вже приклад того, що між нами кордони сьогодні вже стерті. А в майбутньому, звичайно, про це домовитись буде дуже легко після того, як ми завершимо війну і дійсно захистимо наші східні рубежі. Mr. Prime Minister, thank you very much for your time, for your visit here in Poland, and for your time for our viewers of TVP. Дякую дуже, дziękuję bardzo, і слава Польщі, і слава Україні. Bardzo dziękujemy, panie premierze, za to spotkanie. Dziękuję.